Вітаю вас в ефірі «Тема дня». Вчора під час інаугурації Володимир Зеленський заявив про розпуск парламенту. Сьогодні відповідний указ з'явився на сайті президента. Вказана там і дата нових виборів – 21 липня. Пропоную зараз переглянути сюжет. Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання. Слава Україні! Я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. І зробіть, будь ласка, відкриті списки. А також я прошу вас звільнити з посад голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України. І це далеко не все, що ви можете зробити, але для початку достатньо. У вас на це буде 2 місяці. Велосипедом голова фракції Радикальної партії Олег Ляшко вранці приїжджає до адміністрації президента. Як і решту голів парламентських фракцій, його запросив на зустріч президент Володимир Зеленський, щоб обговорити дострокові вибори до Верховної Ради. Ми готові йти на перевибори, хоча ще раз наголошую, рішення не конституційне, не правове, а політичне. Згідно з Конституцією, є 3 причини, щоб розпустити парламент. Це неспроможність депутатів створити коаліцію за 30 днів, зібратися на засідання протягом місяця і створити уряд упродовж 2 місяців. Радник президента Андрій Богдан посилається на одну з цих причин – нема коаліції. Тож, за його словами, рішення про позачергові вибори до Верховної Ради не суперечить Конституції. Пункт 1 статті 90 – це відсутність коаліції у Верховній Раді. В даному випадку це буде оцінка правової ситуації, яка склалася в Верховній Раді. І цей указ буде ґрунтуватися виключно на Конституції України. За словами Богдана, коаліції, тобто мінімум 226 народних депутатів, які домовилися голосувати спільно, зокрема формувати склад Кабінету міністрів, не існує 3 роки, відколи з неї вийшли Батьківщина, Радикальна партія та Самопоміч. 135 депутатів від Солідарності і 80 від Народного фронту – це менше, ніж передбачає коаліція. Андрій Богдан забув про депутатів з коаліції, які не входили до жодної з фракцій, розповідає Юлія Кириченко, член правління неурядової громадської організації «Центр політико-правових реформ», яка з 1996 року аналізує діяльність органів влади. Тож рішення про розпуск парламенту, на її думку, суперечить Конституції. Якщо ви відкриєте коаліційну угоду і зрозумієте, що 50% мандатів депутати отримують як мажоритарщики за сьогоднішньою системою, то там, окрім 2 фракцій, які залишаються, да, було ще 15 позапростійних депутатів. Навіть проста математика говорить, що парламентська більшість існує. Навіть день інаугурації, який був призначений, було 315 голосів. Очевидно, ми навіть маємо за деякі питання конституційну більшість. Після зустрічі з головами фракції радник Володимира Зеленського назвав прийнятною датою для позачергових виборів 21 липня. Ввечері відповідний указ підписав президент. На засіданні також ішлося про скликання позачергового засідання Верховної Ради для ухвалення змін до чинного виборчого законодавства. Це скасування мажоритарної системи і зниження прохідного бар'єру до парламенту для партій з 5% до 3%. Поки що спільного рішення з цих питань не оприлюднили. Олексій Гоман, Сергій Гілля, Ольга Шеремет, Іван Горбунов. Новини. Отож, що означають позачергові вибори для України, зокрема для Тернопільщини. Про це сьогодні говоримо у нашій програмі разом із нашими гостями. А це Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, член Асоціації соціологів України, доцент НЕУ. Та Ігор Процик, директор Центру суспільних досліджень «Поліс». Я вас вітаю. Доброго дня. А глядачам нагадую, ми працюємо у прямому ефірі, тож ви можете долучатися до нашої розмови.
Почнемо із найгарячішого – дочасні вибори. 21 липня – така дата наразі звучить. Нагадаю, що за 27 років Верховна Рада тричі дочасно з різних причин згортала свою роботу. Вперше в 93-му році, коли потрібно було розбудувати нову державу, економічна криза тоді пришвидшила процес змін. Вдруге це сталося в 2007-му. Політики не змогли порозумітися між собою. Цей кризовий стан, зрештою, призвів до розпуску Ради. Та в 2014-му. Тоді політика потребувала оновлення, і розпуск дореволюційного парламенту став одним із кроків на шляху до цього. Нинішня ситуація, на вашу думку, виправдана для вже четвертого розпуску Верховної Ради? На мою думку, вона виправдана для президента, новообраного президента, оскільки він прекрасно розуміє, що для того, щоб приймати рішення, виконувати свою передвиборчу програму, йому потрібна більшість в Верховній Раді. Він не має своєї фракції в Верховній Раді, тому, відповідно, реалізовувати свою програму йому буде складно, не маючи своїх депутатів, не маючи своєї більшості. Ось тому я думаю, що відповідно з цієї точки зору вона, звичайно, виправдана. Але якщо говорити про те, що ми розуміємо, що чергові вибори мали відбутися відповідно 27 жовтня цього року, то відповідно півроку ми розуміємо, що літом Верховна Рада не працює, вона приблизно завершує свою діяльність в липні. От потім відповідно депутати йдуть на так звану відпустку. Так, відповідно, наступна сесія відповідно починається у вересні. Тому відповідно зрозуміло, що десь в якійсь мірі цих півроку ще можна було в якійсь мірі потерпіти, можливо, президенту новообраному, але він вирішив це зробити досить таки радикально. Буквально в своїй інавгураційній промові, довго не відкладаючи це. От, тому, відповідно, це в якійсь мірі є виправдано з такої політичної точки зору. А, пане Андрію, розкажіть, будь ласка, плюси-мінуси для українців такого кроку? Ну, власне, коли ви хочете щось проаналізувати, шукайте мотив, чому це зроблено, так? Тобто не просто констатуйте факт, а кому це вигідно, і, власне, будь-яка діяльність детермінується мотивацією. Відповідно, ми бачимо, що ця риторика зараз є популярна, і доволі запит в українців є на таку радикальну риторику різких змін. Отака агресивна риторика, на неї є запит. Її демонстрував Зеленський і, відповідно, зараз продовжує. Тобто, така плавна кампанія, одна передвиборча, перейшла в іншу. Відповідно, сама соціологія дає певні сигнали політикам, коли починати які нові етапи. Відповідно, такі дії чинного президента вказують на його очікування і очікування його команди, що восени їм буде менш вигідно, закінчиться так званий медовий місяць з електоратом, так, вже будуть виникати якісь поточні питання, і, відповідно, команда Зеленського своїми кроками вказує, що осінь очікує значний спад своїх симпатиків. Розумієте? І, відповідно, можливо, більше буде боятися уже не Порошенка, а, скажімо, Вакарчука чи Смішка, які за цей час інтенсифікують свою діяльність і, очевидно, будуть працювати на електоральному полі цього політика. Відповідно, ми чуємо, скажімо, такі дуже радикальні заяви і кроки, з одного боку розпуск парламента і, скажімо, генерального прокурора звільнення, але ми не чуємо навіть декларативної заяви про закон про імпічмент президента. Тобто, якщо ми говоримо про дійсно системні зміни в державі, а не якісь локальні і, скажімо, ситуативні, вигідні для себе політичні альянси, то потрібно так системні зміни, щоб збалансувати усі гілки влади. В нас є відеоінформація, я пропоную зараз її переглянути.
вона складається з рейтингу, який склав соцгрупа «Рейтинг», Український інститут соціальних досліджень Яременка та Центр соціальних моніторинг з 30 квітня по 10 травня цього року, в якому взяли участь 3 тисячі респондентів. І ми бачимо, що за результатами соцопитування в голосуванні на виборах до Верховної Ради мають намір взяти участь 80% виборців. Найбільший відсоток підтримки у партії президента Володимира Зеленського «Слуга народу». Також серед лідерів ми бачимо опозиційна платформа «За життя», блок Петра Порошенка, «Батьківщина». Також ймовірність перетнути 5% бар'єр у «Сили і честі» Ігора Смішка, громадянська позиція також має шанс. Серед тих, хто наразі 5% бар'єр, шанс перетнути не мають. Це опозиційний блок «Партія миру і розвитку», радикальна партія Олега Ляшка, «Свобода», «Самопоміч» і партія Вакарчука. Але тут варто наголосити, що партія Вакарчука на той момент, коли здійснювалося опитування, ще не заявила про свою участь у парламентських виборах. Тобто, можливо, такий рейтинг трошки інший по відношенню до них. Як ви оцінюєте даний рейтинг, який в нас є на сьогодні? Чи бачимо ми, що є ймовірність реваншу проросійських сил порівняно з діючим парламентом? Ну, я думаю, що шанси, звичайно, є завжди, але ми розуміємо, що якщо вибори відбудуться 21 липня чи 28 липня, так, тобто ми розуміємо, що два місяці для, скажімо так, розкачування чи, відповідно, підтягування рейтингу, з однієї сторони, це досить малий період часу, так, оскільки люди ще перебувають, скажімо так, під враженнями від президентських виборів, від результатів. От, але ми розуміємо, що дійсно, якщо б вибори відбулися осінню, то, відповідно, ті політичні партії, які мають своїх симпатиків на сході і на півдні, це, перш за все, і опозиційний блок, і партія «За життя», в першу чергу. Так, тобто вони могли би достатньо підтягнути свій рейтинг до прохідного рівня. Тим більше ми чули сьогодні заяви, що йде мова про скликання завтра позачергової сесії для прийняття внесення змін до закону про вибори народних депутатів для зменшення прохідного бар'єру. От, тобто і це може сприяти. 3% планують завтра повернути стару систему, за якою раніше проходили Верховну Раду партії, і відмінити мажоритарку. Так, правильно? Тобто і відкриті списки, тому відповідно ми розуміємо, що закриті списки казали, що не зможуть. Вони не спроможуть. Ну, я думаю, ми завтра побачимо. Я думаю, що Верховна Рада може все. Так, вони, як показує досвід, вони можуть за ніч прийняти все. Тобто, я думаю, ми побачимо завтра, якщо дійсно буде указ, тому що ми тільки, наскільки мені відомо, в соцмережах була інформація про звернення президента Зеленського до голови Верховної Ради про скликання завтра позачергової сесії, але самого конкретного указу чи звернення відповідно оформленого ще не було. Тому ми завтра будемо побачити. Може з'явитися вночі, так як ми бачимо, з'являється зараз інформація. Так, абсолютно, тому що тут закон не регламентує, що він має з 9 до 6 з'являтися. Так, тому... Пане Андрію, як ви оцінюєте власне соцопитування як соціолог? Які ми бачили? Ну, бачите, ми суттєвих змін не побачили. Просто якщо опозиційний блок консолідує свій електорат, тобто і Вілкул, і Бойко, скажімо, об'єднають механістично свої зусилля, то ясно, що ці результати в них будуть вищі. Найбільш вигідніше йти в цей період, звісно, партії «Слуга народу» і БПП, бо їхній електорат найбільше зараз консолідований. Ну, але «Опоблок» також дуже радів цій новині у Верховній Раді. А депутати захватом виходили і аплодували. Я думаю, що це навіть пов'язано з інавгураційною промовою, де він трошки Росію поставив на другий план, хоча очікування були, напевно, якусь співпрацю. Але що я хочу зауважити, що зараз дійсно все буде залежати від чинної Верховної Ради. Оскільки чи 3-відсотковий бар'єр, чи 5, міняє абсолютно картину політичного спектру України. Кардинально. Відповідно, дочасні вибори зовсім не доречні для Народного фронту як найбільшої фракції чинної Верховної Ради. Тобто вони зроблять все можливе, щоб не відбулось, скажімо, там підвищення прохідного блоку, бо вони можуть прийти тільки за однієї обставини, коли понизить цей блок. І якщо Народний фронт не підтримає, а вони в більшості, БПП на другому місці за кількістю, якщо Зеленський не
домовиться з БПП, скажімо так, то шансів пройти в Верховну Раду без Народного фронту і БПП майже не можна. Тобто, уже можна говорити про певні кулуарні домовленості між такими, здавалося б, антагоністичними політичними силами. Тобто зараз Володимир Зеленський змушений буде заручитись підтримкою цих двох політичних сил і, відповідно, розпочнуться кулуарні політичні торги. Давайте ми ще глядачам нагадаємо, чому в міжнародній практиці важливо розділяти вибори до парламенту і вибори президента. Як правило, це рік або півроку. Звичайно, скажімо так, емоції, які зашкалюють, так, і відповідно збалансовувати, приймати рішення раціонально дуже важко під впливом попереднього враження. Це раз. Друге, що дійсно оця практика є виправдана, оскільки враховуються якісь нові виклики і зовнішні обставини. Тому що працює ситуація стимул, реакція, підкріплень. Тобто стимул відбувся, нові політичні сили прийшли, ще реакції не отримали ні зовнішніх, ні внутрішніх чинників, і йде новий потужний стимул, додатковий. Може бути зосередження влади в одних руках. Так, і це розбалансовує систему значним чином, потім дуже важко врегулювати. Тобто, звісно, що щоб зруйнувати стару систему, це вигідніше новим силам. Так? І, власне, на підйомі ми бачили, що цим механізмом скористався і Петро Порошенко, коли виграв в першому турі. Так? І він анонсував зразу дочасні вибори Верховної Ради, щоб якомога більшу підтримку завести в парламенті. Так, в парламенті. Але це дійсно дає змогу, скажімо, розбалансувати політичну систему і дати, ну, скажімо, можливість узурпувати владу. Я би хотів сказати, що в цьому є певна логіка, особливо це стосується сьогоднішнього президента, коли в нього немає своєї фракції, тобто заручитися підтримкою громадян і завести свою фракцію до парламенту, це є цілком логічним. Так, тому я вважаю, що ця практика є доброю. Ну і, на жаль, напевне, волею не зовсім, напевне, таких приємних обставин у нас в Україні цей процес фактично так відбувся. Так, це відбулося за Петра Порошенка в 2014 році, внаслідок Революції Гідності, так, коли між виборами президента і парламенту було півроку, так, от фактично. Ну і зараз ми бачимо так само такий наслідок. Я вважаю, що це є логічно. Ну і фактично європейська і світова практика доводить, що в цьому є певна логіка для того, щоб не було політичних криз, певних загострень щодо формування кабінету міністрів чи, відповідно, прийняття тих чи інших рішень. А яке це значення має для самих громадян, зокрема для мешканців Тернопільщини? Які можуть бути наслідки негативні, в першу чергу, для нас? Ну, щодо негативних наслідків сказати досить, напевне, складно, але тут, я думаю, позитив в тому, що, напевне, вибори відбуваються президентські і парламентські в один рік. Так? Тобто немає оцього, скажімо так, розбалансування виборів в різні роки. Так? Тобто, тому що ми розуміємо, що, відповідно, це працює і Центральна виборча комісія, це впливає на, в якійсь мірі на економіку. Так? Тому що ми розуміємо, що виборчі кампанії – це значні фінансові витрати, як офіційні і, на жаль, неофіційні. Так, тобто я вважаю, що в цьому є позитивна логіка і для економіки, і для політиків, так, коли це все відбувається в один рік, таким чином стабілізується політична ситуація, і відповідно підтримка політиків в якійсь мірі вона зберігається, тобто по інерції йде. От, ну, але з іншої сторони, виборці, напевне, не зовсім добре можуть розгледіти, напевне, тих чи інших кандидатів, в тому числі, наприклад, чи президента, його діяльність, так, особливо, коли ми зараз бачимо, президент ще досі новообраний не оголосив свою команду, свою кандидатуру, і ми не розуміємо, хто буде йти під брендом «Слуга народу». Так, від Тернопільської області. Власне, хотіла запитати, що ми знаємо взагалі про команду Зеленського в Тернопільській області? Я ще хотів одну ремарку, як це позначити. Ну, очевидно, що голова облдержадміністрації, який підпорядковується президентом,
президентській вертикалі призначається, подається, верніше, президентом, очевидно, що буде зміни. І таким чином це вплине, ну, зміна голови ОДА і, відповідно, вертикалі усієї по області. Хоча чомусь не піднімається питання, скажімо, дуже багато говорили, що це певний атавізм, архаїзм Радянського Союзу, самі облдержадміністрації, що їх немає ніде в світі, скажімо, і їх давно потрібно би було зліквідувати, скажімо, то як недоречні. Але ці тези тільки є актуальні, коли людина є в опозиції. Тільки коли вона стає сама при владі, скажімо, то їй цікаво мати свою вертикальну мережу. І, відповідно, чомусь ми знову ж таки не почули в інаугураційній промові президента, як він буде ставитися, чи він буде вирішувати це питання, яке його, скажімо так, бачення тепер, після того, як коли він виграв. Ну, власне, вчора Степан Барна, голова адміністрації, сказав, що він написав заяву про звільнення і подав її Петру Порошенку ще 18 травня. Однак Петро Порошенко її не підписав. Тобто, як ми зараз розуміємо, що потрібно нову заяву, так, подавати вже Зеленському на підпис. Ну, наразі ситуація така, що Степан Барна буде виконувати обов'язки голови адміністрації, доки не призначать нового керівника. На вашу думку, які можливі кандидатури нового голови адміністрації? Я навіть я не можу спрогнозувати, тому що немає політичної структури фактично в Тернопільській області, як такої, принаймні вона нам, ну, принаймні мені невідома, якоїсь офіційної, тобто саме від політичної партії «Слуга народу». Сама сьогодні стратегія виборів і передвиборчої кампанії Володимира Зеленського була в тому, що мінімум інформації. І от, власне, що є якісь певні інтенції, очікування, різновектор очікування і немає, ну, скажімо, навіть якихось засновків логічних для вибудовування гіпотез. То багато сюрпризів абсолютно нас очікує. Сьогодні, для прикладу, на сайті Терміново був опублікований ймовірних переліків кандидатів. Серед них основні кандидатури такі: автомайданівець Ігор Васильєв, соратник президента Зеленського, також комічний актор Віктор Гевко, аграрій Іван Чайківський, ректор ТНЕО Андрій Красуватий, екс-регіонал Віталій Цимбалюк, нардеп Тарас Пастух та депутат міської ради Петро Ландяк. На вашу думку, як вам цей перелік? І там, до речі, знизу голосування із тих людей, які проголосували до ефіру, а найбільше голосів було віддано з Ігора Васильєва. Як ви оцінюєте це? Ну, бачите, ви назвали майже весь політичний спектр Тернопільської області. Скажімо, Ландяк є представником однієї партії, там Чайківський аграрної і так далі. Тобто ми не бачимо якоїсь, ну, політичного стержня, якоїсь мотивованості. Хоча хочу сказати, що на рівні України одним з великою перевагою, що нарешті в українців з'явився шанс появи єдиної політичної нації. У нас ніколи не було такого поняття, як політичної нації, тому що завжди половина України підтримувала одного, половина іншого. І, відповідно, такого, щоб незалежно від регіональності підтримали одного кандидата, то це дуже великий, скажімо так, політичний крок України до дійсно постання як єдиної консолідованої нації. Не може бути нація консолідована, без, коли вона не постане як політична нація. І тому от, ну, тут дійсно подивимося, мені здається, що Зеленський мав би позиціювати себе як представник технократів. І, власне, брати представників якогось середнього бізнесу і заручатися їхньою підтримкою. Ну, і я також хотів би сказати, що ми розуміємо, що Володимир Зеленський через відсутність, скажімо так, політичної структури в областях, він користувався, скажімо так, підтримкою, структуризованою підтримкою під час організації виборів, скажімо так, тими політичними партіями, які в тій чи іншій мірі підтримали, чи їх лідерів. Ми назвали представників однієї з політичних
політичних партій. Я думаю, що в цьому є якесь раціональне зерно, що представник певної політичної партії, один із них, може бути дійсно обійняти посаду голови адміністрації. Ось, я думаю, в цьому є якась логіка, але це, я думаю, буде вирішувати Володимир Зеленський або за допомогою, відповідно, своєї команди, хто зможе. Але це буде, на мою думку, така досить цікава особистість, яка, напевне, не має такого політичного шаленого досвіду. Хто це може бути? Ні, в мене свого немає конкретного, але я думаю, що це досить цікаве питання. І воно, на жаль, також залишається таким самим, як, напевне, призначення генерального прокурора, голови Служби безпеки і так далі. Тобто, воно в якійсь мірі втаємничене, на жаль. На кінець ефіру ще хочеться згадати про звільнення, які вчора прозвучали з уст президента. Це і голова СБУ, і генпрокурор, і взагалі він закликав уряд піти в відставку. Яка ваша думка? Чи є ризик опинитися в ситуації безвладдя? Отут важливо заспокоїти усіх мешканців, тому що можуть поставати питання, якщо уряд в повному складі пішов у відставку чи піде у відставку, то хто буде виплачувати пенсії, допомоги і так далі. Навіть якщо це відбудеться, то згідно Конституції вони будуть виконувати свої обов'язки, але з приставкою ВО, виконуючий обов'язки. Тобто вони не можуть залишити свої речі, встати і піти. Тобто до призначення нового уряду чинний уряд буде виконувати усі свої функції з певними невеличкими обмеженнями лише з приставкою ВО. Тобто це політичний демарш більше. Так, а з іншої сторони, дійсно хочеться взнати вже конкретні прізвища на ці посади, на ці вакантні свого роду посади, оскільки дійсно люди вже, напевне, зачекалися конкретних призначень від новообраного президента, що це будуть за персоналі, особистості, подивитися. А тут дійсно я погоджуюсь, що, скажімо так, державна машина свого роду, вона працює далі і, незважаючи на звільнення, вони працюють. Короля грає свита, а лавки запасних, хто буде грати на полі, ми поки що не побачимо. Не знаємо. Що ж, напевно, дізнаємося найближчими днями. Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Ігорем Процяком, директором Центру суспільних досліджень «Поліс», та Андрієм Гірняком, кандидатом психологічних наук, членом Асоціації соціологів України, доцентом ТНЕО. Я дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі UA Тернопіль.